Наступна неділя після Великодня за церковними традиціями вважається поминальною. У цей день люди масово йдуть на кладовища з пасками, крашенками та солодощами, аби вшанувати пам'ять померлих. Цього року були введені обмеження щодо цієї традиції. Щоб уникнути скупчення через карантин, заборонили відвідування цвинтарів. Детальніше у наступному сюжеті. Через карантинні обмеження заборонили відвідувати цвинтарі, аби не було великого скупчення людей. У порівнянні з поминальними неділями інших років, людей на цвинтарях міста майже не було. Цьому році їх нема в зв'язку з вірусом. Ну так людей пускають, ну тільки так зайшли, положили і вийшли. В основному вдома по домах. Ні, йдуть, такі йдуть. Не так, як звичайно. Звичайно взагалі пройти не можна. Ну, понемножку йдуть. Поліцейські під час проведення поминальних днів стежили за дотриманням карантинних обмежень. Зокрема, поблизу цвинтарів чергували патрулі. При цьому основне завдання правоохоронців – це проведення роз'яснювальної роботи щодо заборони відвідувань місць поховань та необхідності дотримання всіх карантинних обмежень. У Слов'янську обстановка, в принципі, нормальна. Як ви бачите, автомобілів у нас небагато, людей також. Люди всі дотримуються, в принципі, карантину. Кожен з пов'язками, ще не було людей, які б приходили без пов'язок. А якщо такі люди будуть, ми люб'язно пропонуємо їх або одягнути, знайти, або пропонуємо, надаємо пов'язки також. А доступ автомобілів зменшуємо, скупчення автомобілів в одному місці. Люди відносяться до цього, в принципі, з розумінням. Однак у нас є екіпажі, які ходять навколо території, якщо можете спостерігати. Вони контролюють так, аби багато людей товпами туди не йшли. І також попереджають про те, аби були всі в пов'язках обов'язково і тримали дистанцію. На території цвинтаря Північний людей та машин майже немає. Але є і ті, хто все ж прийшов у цей день до могили рідних. Це такий день, один-єдиний в році, коли треба своїх все ж таки пам'ятати і пам'ятати. А тут щось в нашій державі дуже не то коїться, що треба. За словами поліцейських, правопорушень у цей день не було. Люди дотримувались маскового режиму. Відвідувати цвинтарів інші дні не забороняється.